Прапор України у маках та колючому дроті, Меджибіська фортеця та Отелло – це роботи хмельницького художника-графіка Володимира Карвасарного, які експонують у Хмельницькій міській раді. Тут митець представив 33 плакати, виконані гуашю. Теми те, що мене хвилює, те, що я за що переживаю, що хвилює мене як людину, перш за все як людину, ну як художника, зрозуміло, що ці теми. Ну вони є ці теми, ми живемо реальним життям, відчуваємо, є політика, є проблеми культури, проблеми соціальні і так далі. Плакат – таке живе мистецтво, яке повинно реагувати на те. Є тут і театральні плакати, і соціальні плакати, культурні. Понад 4 десятиліття митець працює над створенням плакатів. За цей час на його рахунку більше 20 персональних виставок. Володимир Карвасарний каже, створення плакату вимагає великих можливостей художника. Кожен плакат може по-різному виконуватися. Це матеріал може бути один, це, власне кажучи, водяна фарба, гуаш і акрил. Але як передати? Це може бути якісь плями, це може бути просто зафарбовано, то може бути якийсь лінійний малюнок, там може бути шрифт, там може не бути шрифта. Тобто художник палітру мусить володіти технікою абсолютно, тому що кожен плакат вимагає своєї техніки. У кожного плакату, який представлений в експозиції, є прихований зміст, вважає друг Володимира Карвасарного, журналіст Євгеній Семенюк. Сьогоднішнє мистецтво плаката не можна вважати похованим заживо, тому що в нього є такий продовжувач. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.